Сьогодні на сцені поруч з кінотеатром імені Шевченка учні школи бойового гопака продемонструють здобуті навички на тренуваннях, розповідає тренер, заступник голови Хмельницької федерації бойового гопака Олег Гаделевич. За його словами, своє вміння покажуть всім учасників. Загалом це учні 7-ї школи. Вони будуть презентувати бойовий гопак, фольклорно-мистецький напрямок. І показовий виступ приурочений до свята сьогоднішнього. Підсікання, будуть китки, буде робота з козацькою зброєю, шабля, і дві шаблі і довбня. Третій рік мистецтвом бойового гопака займається Андрій Добрянський. Каже, раніше відвідував гуртки з плавання, тхеквондо та кікбоксингу, але покинув все заради бойового гопака. Гопак, нам цікаво займатися, тому що ми ходимо в різні походи, ми ходимо в ліс, ми їздимо виступати на змаганнях часто. Є семінари, де приїжджають там каратісти, всі збираються. Справлятися шаблями учень школи бойового гопака Антон Макрополов навчився за місяць. Попри вагу кожної 3 кілограми, каже, робити це неважко. Займається тричі на тиждень протягом 3 років, має початковий рівень жовтяк. Після жовтяка йде сокіл. Там же мистецтво більше в повітрі. Ми повторяємо техніку або вивчаємо нову техніку. Кожного року в нас проводиться здача техніки. Саме вища техніка це характерник. Загалом у Хмельницькому у школі бойового гопака, яка почала розвиватися з 2004 року, займається 80 дітей різного віку, каже тренер Олег Гаделевич. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.